Добрий день. Ви дивитесь сьому презентацію серії «Законне право» на українському незалежному блозі. Тема презентації – право промислової власності. Приємного перегляду. Право промислової власності включає: перше – право на винахід, друге – право на корисну модель, третє – право на промисловий зразок, четверте – право на знак для товарів і послуг, п'яте – право на раціоналізаторську пропозицію, право на винахід, право, яке виникає в автора у зв'язку з технічним рішенням в будь-якій галузі суспільно-корисної діяльності, є новим, має винахідницький рівень і бути придатним для використання, право на корисну модель, право, яке виникає в автора в зв'язку з новим конструктивним виконанням пристрою, який є промислово придатним. Відносини, пов'язані з правами на винахід і корисну модель, регулюються Законом України про охорону прав на винаходи і корисні моделі від 15 грудня 1993 року. На підтвердження права на винахід та корисну модель видається патент. Право на промисловий зразок – це право, яке виникає в автора в галузі художнього конструктування. Об'єктом цього права можуть бути форма, дизайн, малюнок, розфарбування або їх поєднання, які визначають зовнішній вигляд промислового виробу і призначені для естетичних, для ергономічних потреб. Також підтверджується патентом. Захист права власника патенту на промисловий зразок здійснюється відповідно до Закону України про охорону прав на промислові зразки від 15 грудня 1993 року. У випадку посягання на право власника патенту власник може звернутися до суду і вимагати захист прав, відшкодування моральних чи матеріальних збитків. Право на знак для товарів і послуг має на меті право на використання позначення, за яким товари та послуги відрізняються від інших однорідних товарів та послуг. На підтвердження цього права видається свідоцтво. Регулюється Законом України про охорону прав на знаки для товар та послуг від 15 грудня 1993 року. Раціоналізаторська пропозиція – це пропозиція, яка є новою і корисною для підприємства і передбачає створення або зміну технологій, методів виробництва, складу матеріалів тощо. Регулюється указом президента про тимчасове положення про правову охорону об'єктів промислової власності та раціоналізаторських пропозицій в Україні діє частково від 18 вересня 1992 року. На підтвердження цього права видається свідоцтво. Дані взяті з сайту http://jurist.online.com.ukr/azu/jurist/the-procura/chiv_право/02php/. Право промислової власності. Більше цікавої інформації читайте на сайті ubi.at.ua або дзвоніть за телефоном 097-920-85-23. До зустрічі в наступній презентації.